Ось так виглядає новий гінекологічний кабінет, де прийматимуть жінок, які зазнали домашнє насильство. Наприкінці 2019 року лікарня швидкої медичної допомоги підписала договір з обласною громадською організацією «Український фонд боротьби з насиллям», який придбав необхідне обладнання. За цим договором ми маємо надавати допомогу і фізичну, і лікарську консультативну допомогу, і правову допомогу теж, психотерапевтичну допомогу цієї категорії жінок. В обмін на це фонд забезпечує лікарню додатковим обладнанням, яке може використовуватися на цій категорії пацієнтів. Нове гінекологічне крісло, яке застосовується у жінок, які знаходяться в будь-якому стані, в будь-якому становищі, бо після отримання побоїв жінка інколи не може встати на ноги. Тому це електричне крісло, яке пристосовується до потреб жінки. В цієї ж допомоги була ширма, яка, ну, казалось би, що вона не так потрібна, але жінки себе комфортніше почувають, коли це крісло за ширмою. Ми отримали нову кушетку, отримали освітлювач операційного полю, компактний, який дозволяє робити первинний огляд жінки. Психологиня Анна Паніч говорить, будь-яка допомога та підтримка жінкам, які постраждали від гендерного насилля, є необхідною. Коли жінка попадає в ситуацію, коли жінки потрапляють в ситуацію насильства, перш за все їм здається, що про це не можна говорити. Ніхто не допоможе, що це винос сварки з хати. Але коли є люди, які готові допомогти, коли є місця, куди можна звернутися, тоді у них з'являється надія, що вони зможуть вийти з кола насильства, в яке вони потрапили. Якщо жінка має фізичні насильства, тоді вона отримує спочатку медичну допомогу. Потім вона приходить до нас, коли вона вже фізично здорова для того, щоб працювати психологічно. Старший інспектор з особливих доручень управління превентивної діяльності Олександр Козловець говорить, кожного дня до поліції надходять звернення про домашнє насильство. Більшість повідомлень від жінок. Протягом січня 2020 року до підрозділу поліції загалом надійшло близько 500 звернень, які стосувалися саме фактів домашнього насильства. У переважній більшості це звернення, які надходять від жінок, частина звернень – це звернення, які надійшли від дітей. Також маємо звернення від чоловіків. За результатами розгляду цих звернень поліцією було задокументовано 66 адміністративних правопорушень, пов'язаних з домашнім насильством, та відкрито 19 кримінальних проваджень за фактами вчинення домашнього насильства. Гінекологічний кабінет працює третій день. В перший день відкриття прийшли дві жінки, яким надали допомогу, говорить головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Ніна Булах, Роман Базик, Ігор Чорний, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.